піротехніки, рятувальники, медики та поліцейські. До Свалявського закладу загальної середньої освіти номер 4 завітали представники рятувальних служб з метою ознайомлення учнів з роботою кожної з них. Такі заходи ми проводимо постійно. Сьогодні долучилися до такої прекрасної ініціативи, яку проводили в одному з навчальних закладів Сваляви. Тут на подвір'ї з'їхалися рятувальники всіх можливих галузей. Це і піротехніки, і гірські рятувальники, і вогнеборці, і виїзний урок класу безпеки «Вогник». Тож від найменшого до найстаршого всі діти будуть навчені правил пожежної, мінної безпеки, а також заходів безпеки життєдіяльності. Такий демонстративний захід для школярів проводять не вперше. Він має також і профорієнтаційне спрямування, адже учні старших класів можуть спробувати себе у кожній з професій та обрати ту, яка прийдеться до душі. Такі заняття практичні і теоретичні разом із представниками відповідних служб, вони просто необхідні, особливо зараз. У нас була перерва, 2 роки ми практичних занять не проводили у зв'язку із початком повномасштабної фази війни. Метою Дня цивільного захисту є практичне відпрацювання учнями за їх віковими категоріями теоретичних знань та навичок, які отримані ними під час вивчення теорії з основ здоров'я. Всі ми знаємо, що на уроках учні отримують базові знання, теоретичні знання із того, як діяти у надзвичайних ситуаціях. А ці навчання ми проводимо щорічно, і під час яких ми закріплюємо знання і вміння учнів, які вони отримують на уроках, на практиці. Рятувальники розповіли учням правила мінної безпеки, навчали алгоритму дій при виявленні підозрілих та вибухонебезпечних предметів. Представники поліції роз'яснили присутнім окремі положення правил дорожнього руху, зокрема щодо обов'язків та прав пішоходів, та детально розповіли про правила поводження зі зброєю. Табельна вогнепальна зброя. Але чому табельна? Тому що вона закріпляється за певним працівником поліції. Розумієш? Тобто у нас в кожного поліцейського своя зброя. Розумієш, вона є вогнепальна, тому що вона стріляє настоящими кулями. Розумієш, вона може не тільки травмувати, але і вчити. Медичні працівники показували школярам, як надавати першу домедичну допомогу. Школярі відпрацьовували практичні навички. Кажуть, ці знання наразі необхідні, адже можуть знадобитися в житті. Це екстрена допомога. Нас навчають, як вимірювати цукор в крові, робити серце, вимірювати, що з ним трапилося. Я вважаю, що наразі це дуже важлива інформація під час воєнного стану в Україні. Зараз ми знаходимося біля карети швидкої допомоги. Тут нам розповідають, як правильно надавати першу допомогу, що саме відбувається під час евакуації на швидкій допомозі. Це в нас все тут практично, тобто лягали навіть діти, щоб показувати. Взагалі це дуже цікаво, це розвиває нас. Захід провели в співпраці з громадськими організаціями. У рамках Дня цивільної оборони для дітей також провели змагання. Учасники отримали нагороди та призи. Сьогодні ми провели партнерський захід, який розпочав серію заходів у рамках реалізації проєкту «Спорт для всіх Свалявщина». Нашою громадською організацією передбачено ряд спортивних змагань, заходів, забігів, велозабігів, які будуть проводитися протягом літа. Виникла ідея така, щоб залучити до спорту максимально велику кількість дітей. Сьогодні ми проводимо День цивільного захисту, коли не тільки навчаємо дітей, а ще й практикуємо їхні знання одразу. Сьогодні, окрім навчальної частини, в нас передбачені дуже цікаві спортивні змагання. Учні застосовували на практиці свої знання та вміння з цивільного захисту, спостерігали за роботою рятувальної техніки, котру раніше бачили тільки на картинках в підручниках. Мені дуже цікаво, що дуже інтересна робота рятівники. І коли ти побачив міну, треба подзвонити або сказати старшим людям. Мені найбільше сподобались різні міни. Нам багато мін показали, щоб ми не трогали міни. Мені сподобалося те, що не можеш чіпати міни чи незнайомі предмети. Проводити День цивільної оборони в закладі освіти необхідно відповідно до календарних планів, каже Альона Куштан. З
співпраця з громадськими організаціями та правоохоронцями, ДСНС, поліцією, представниками військкомату, медициною – це завжди у пріоритеті. Свалявська міська рада підтримує тісні зв'язки, доносить до учнів застосування навичок на практиці. Сьогодні це чітко показано з представниками різних структур. Захід, проведений у школі спільно з представниками рятувальних професій, був повчальним, виховним та інформативним. І не тільки урізноманітнив буденне шкільне життя, а й відкрив дітям новий світ сили, мужності та відваги.